посадовці, патрульні, військові, а тепер спортсмени. Баскетболісти Хмельницького підтримали міжнародний флешмоб 22 Push-Up Challenge. Школярі міста Хмельницького долучились до міжнародного флешмобу з метою підтримки учасників бойових дій. Юнаки відтиснулися від підлоги 22 рази та традиційно передали естафету далі. Ми передаємо свою естафету Рівненській федерації баскетболу обласній та Чернівецькій обласній федерації баскетболу. Підтримкою міжнародного флешмобу обласна федерація баскетболу розпочала шкільну спартакіаду. Цього разу – юнаки. Починаються самі цікаві змагання, які діти нашого міста чекають. Це спартакіада серед юнаків баскетболу. Ці змагання, як ми колись називали, февральське сумасшествие, коли в Америці такі змагання проводяться, студенти так змагаються, так само наші школярі. Тут буде така боротьба, що я запрошую вболівальників прийти в 29-ту школу і подивитися ці змагання. Дуже цікава боротьба. Учасниками цьогорічної спартакіади стали 10 команд з різних шкіл міста. Звісно, є фаворити. Втім, на перемогу сподіваються усі. Ми очікуємо, що ми займемо хоча б перше місце. Очікую набрати більше опиту. Поіграти. Перемоги очікуємо. Тільки перемоги. Триватимуть змагання 6 днів. З 10 команд залишаться кращі. А найкращих баскетболістів серед школярів визначать 7 лютого. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт. Новини телеканал ТВ7+.